На Дніпропетровщині внутрішня безпека Нацполіції затримала начальника та групу реагування патрульної поліції Криворізького районного управління, що систематично вимагали хабарі в особливо великих розмірах. До злочину причетний і 25-річний слідчий поліції Кривого Рогу. Співробітники поліції за наказом керівника збирали хабарі з місцевих фермерів, підприємців та співробітників залізниці. Крім того, відкупитись від закону пропонували водіям, що кермували на підпитку, та особам, які незаконно вирубували ліс. Щомісячний дохід злочинної групи становив понад 3 мільйони гривень. Наразі ведеться слідство. Якщо вину підозрюваних доведуть, вони можуть отримати 10 років позбавлення волі. Оперативники ДВБ та слідчі ДБР провели 17 санкціонованих обшуків за місцем мешкання фігурантів та несення служби. Вилучено грошові кошти, банківські картки та мобільні телефони. Дніпропетровською обласною прокуратурою погоджено оголошення про підозру 11 працівникам поліції.